Більше можливостей для майбутніх юристів, соціологів та політологів. Президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов та голова Одеської організації Комітету виборців України Анатолій Бойко підписали договір про співпрацю. Відтепер усі студенти можуть проходити практику та стажуватися в стінах організації, яка вже багато років стежить за всіма виборами в Одеському регіоні. Сергій Ківалов зауважив, що саме Комітет виборців України є основним роботодавцем для політологів і соціологів. Крім цього, випускники факультету психології, політології та соціології працюють в Центральній виборчій комісії, великих міжнародних компаніях та дослідницьких центрах. Професія політолога, соціолога, психолога – це професії будущего, это профессии 21 века. И я рад, что сегодня выпускники школ идут и становятся студентами нашего университета. Все ученые, специалисты в этой области сосредоточились именно в Одесской правовой школе, именно здесь, в Национальном университете юридической академии. Ну и интересные лекции проходят. Не только в Одессе, студенты выезжают на практику и в Киев, и в Верховную Раду, и в кабинет министров. Они работают в этом направлении, а мы их всячески поддерживаем. Мы уже не первый год сотрудничаем и с юридической академией, и с Международным гуманитарным университетом. А по линии организации стажировки студентов проводим различные совместные мероприятия, тренинги, интеллектуальные игры. Я надеюсь, что вот этот договор, он только лишь укрепит и расширит это сотрудничество и позволит нам делиться со студентами, с будущими поколениями, теми знаниями, умениями, навыками, наработками, которые есть в нашей организации. Комітет виборців України – це найбільша всеукраїнська громадська організація, яка займається аналітичною діяльністю, моніторингом виборчих кампаній та веде громадський контроль за роботою органів влади. Саме тому підписання меморандуму можна вважати найкращим рішенням щодо студентів факультету психології, політології та соціології. Ні одна сьогодні компанія, ні одна фірма на ринку не зробить шага без соціологічних дослідження. А от сьогодні ми підписали договір. Договор был заключен между Национальным университетом Одесской юридической академии и Комитетом избирателей Украины. Это крупнейшая общественная организация, филиалы которой, всеукраинская, филиалы которой есть во всех городах Украины, во всех областных центрах, которые занимаются именно исследовательской работой. Это большой шаг для практики наших студентов. Благодаря поддержке Сергея Васильевича Кивалова у нас есть лаборатория социологических исследований. Она уже дает возможность практики студентам в течение нескольких лет. Благодаря этому меморандуму наши студенты будут иметь еще одно место проведения своей практики, несмотря на то, что они проходят в разных местах. Зазначимо, що Одеська юридична академія є лідером у сфері вищої освіти в Україні. Саме тут отримують знання і перші практичні навички ті, хто в подальшому будуть відповідати за дотримання законів, реалізацію прав людини та розвиток демократичних свобод в нашій країні.